Вечір добрий. Прийшов час говорити про інформаційний підсумок першого робочого дня 2016 року, понеділка, 4 січня. В ефірі інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». В студії з 8 ранку працює Павло Москальов. Я вас вітаю. І будемо говорити на такі теми про головне стисло. Миколаїв приєднався до всеукраїнського флешмобу. Вперше в цьому році врочисто зареєстрували в пологових будинках маленьких українців. Вмій користуватись вогнегасником. Співробітники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій влаштували інформаційну розважальну акцію для дітей та дорослих. В обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми маленьких миколаївців вчили виготовляти різдвяних янголів. Ну, а тепер про це та інше більше. Вперше в цьому році представники профільних управлінь зустрілися, аби визначитися з перебігом постачання населенню області газу, електроенергії, води та тепла. Чи стала аномально низька для регіону температура понад 20 градусів нижче нуля приводом для збою, дізнавались наші кореспонденти. Область на 100% була готова до негоди цієї зими, стверджують представники влади. Це стосується абсолютно всіх сфер життя людей. І працівники ТЕЦ та ЖКП «Бриз» довели, що комунальники в змозі впоратися із поставленими завданнями. Так, вже 1 січня по вулиці генерала Карпенка відбувся порив теплоцентралі. Вместе они ходили по трассе, нашли этот порыв, порыв неудобный, порыв забетонированный, но тем не менее никто не ушел с рабочего места и полдесятого 1 числа последний дом Ливаневцев 25/20 был пущен в работу и как бы системы не были разморожены, котельная работает в стабильном режиме. Також присутні на засіданні відзначили і готовність до роботи пунктів обігріву. Такі є у кожному районі області. З урахуванням минулорічних сніжних завалів. Представники Державної служби із надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області запустили ще й 10 мобільних груп обігріву. Дорогами курсують машини великої проходимості, оснащені всім необхідним для надання допомоги в разі необхідності. І також додатково ці автомобілі укомплектовані 5 палаток типа УСТ-56, которые переоборудованы в пункты обогревов и могут разворачиваться непосредственно в местах ликвидации чрезвычайных ситуаций, что мы, в принципе, наблюдали все с вами и в прошлом году, и в позапрошлом году. Під час зустрічі обговорили і питання ремонту автодороги державного значення Н-11. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук зазначив, капітальний ремонт неможливий. На цю справу із державного бюджету виділили 4,5 мільйони гривень, яких вистачило лише на закриття кредиторської заборгованості перед підрядниками. Ви знаєте, що були нам обіцяні фінансові потоки в цьому направленні. По різним лініям, будемо вважати, вищестоящих ветвей власті. И в первую очередь был заседание комитета Верховной Рады по транспорту, который гарантировал нам выделение определенной суммы денег. И из других источников, и тех совещаний, которые были на базе Министерства инфраструктуры, службы автомобильных дорог, с моим участием, с участием Вадима Ивановича Мерика, главы администрации, с присутствием депутатов Верховной Рады, те финансовые потоки, которые были обещаны, мы не получили. Тому було вирішено в першу чергу зробити капітальний ремонт ділянки дороги Н-11 на відрізку між Казанкою та Новим Бугом. Решту завершити латанням за новими технологіями. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічні та передріздвяні дні – час, коли особливо віриш у дива. Серед найзаповітніших бажань – здоров'я та благополуччя в сім'ї. Наша знімальна група побувала в родині, де ці слова набули особливого значення. Люди дійсно потребують нашої з вами допомоги. Віктор та Олександра Гориславські – вимушені переселенці зі Сходу. Мешкали у Красногорівці Донецької області. Скільки таких родин проживає зараз на Миколаївщині? У кожного свої проблеми з житлом, працевлаштуванням, дискомфорт від того, що рідна домівка опинилася на окупованій території і змушені винаймати чуже житло в чужому місті. Але в цю сім'ю лихо постукало ще раз. Восени минулого року родина поїхала на Донбас відвідати стареньку матусю Віктора. Трагедія сталася, коли поверталися назад. Стоячи в черзі на Новотроїцькому блокпосту, голова родини вийшов з машини і підірвався на розтяжці. Наслідки важкі. Та головне, що залишився живий. Чесно говоря, нічого не пам'ятаю. Ні взрива, нічого. Тобто, я не можу сказати, що очнувся, просто сижу на корточках. Ну, крики супруги, дочки.
У Віктора від вибуху постраждала ліва нога, в тілі залишилися осколки від гранати. Кінцівку вдалося врятувати завдяки швидким діям місцевих. Військові допомогли швидко дістатися блокпоста, викликали швидку допомогу, яка прибула з Волновахи. Спасибо, наверное, Господу для начала, що я остався жив і попався врач дуже хороший. Хоча условия периферійні, але врач отнесся неймовірно по-чоловічески. Після надання першої допомоги чоловік лікувався у Маріуполі. Далі була Миколаївська лікарня. Щоденно на пігулки і процедури родина витрачала до 500 гривень. Загалом перший етап лікування обійшовся у 20 тисяч. Як і інші вимушені переселенці, житло родина винаймає. Квартира дуже скромна. Донька навчається у 10 класі. Лікування триває. Внаслідок нещасного випадку у черевній порожнині залишився осколок. Аби прослідкувати, чи не рухається він, потрібно зробити томографію. Не з дешевих. На сьогодні забезпечення сім'ї лягло на плечі тендітної жінки, дружини Олександри. Вона працює на двох роботах. Довго думали, чи звертатись по допомогу, не звикли просити. Але так сталося, що змушені. Координати, щоб зв'язатися з родиною, та реквізити на екрані. Не будьте байдужими. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв приєднався до всеукраїнського флешмобу. Вперше в цьому році урочисто зареєстрували в пологових будинках маленьких українців, а щасливим батькам вручили свідоцтва. Андрій Юровський – щасливий батько хлопчиків-двійняток. Маленькі Максимко та Дмитрик народилися напередодні Нового року. Вага майже 2 кілограми. Немовлята зараз перебувають під пильним наглядом лікарів. Як тільки наберуть вагу, відразу поїдуть додому. Поначалу дуже тяжело. Но это действительно все в радость, когда ты видишь, что ты накормил как бы ребенка, и он довольный заснул. Вот это впечатление, это действительно счастье, это ничего не заменит. 14 миколаївських малюків сьогодні отримали свій перший офіційний документ у житті. Такій процедурі в стінах пологового. Батьки раді. Кажуть, зекономили час на виготовлення свідоцтва. Це дуже удобно, не треба бігати по інстанціям, і тим більше по такому морозу таскати за собою дитину новорожденого. Урочисту реєстрацію новонароджених планують проводити в пологових будинках і надалі. Процедура добровільна, втім тих батьків, які відмовились, ще не було. Від сьогоднішнього дня, від того дня, як народилася ваша дитина, ви тепер не просто подружжя, ви тепер справжня українська родина. Тому я хочу побажати молодим миколаївцям, молодим миколаївчанкам, молодесенькам, Максимчикам, Юрчикам, Тетянкам, я знаю, як ви будете називати, звичайно, тільки щастя. Наталя Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Кінець року, початок нового – традиційний час для підбиття певних підсумків. Яким був минулий 2015 для Миколаївського будинку дитини, дізнавалась моя колега Марія Савицька і її слово. Цей рік для Миколаївського будинку дитини, як ніколи, був щедрим на благодійників. Бували дні, коли кілька людей одночасно пропонували свою допомогу дітям. Це і пересічні городяни, представники різноманітних церков, благодійні фонди, навіть сусідніх областей. Активизировались люди, несмотря на ночь, видно, может, почувствовали, что действительно всем сегодня тяжело. И, наверное, все-таки делают ставку на то, что детям-сиротам, наверное, тяжелее всех. Поэтому в этом году мы получили очень много благотворительной помощи. В останній день року, що минув, до дітлахів приїхали гості з незвичайними, втім корисними солодощами. Бджолярі привезли мед, забезпечивши своїм подарунком потреби закладу на весь рік. Якщо необхідно, привозять продукцію бджільництва і в інший час. Ми все время повністю снабжаємо всі потреби дитячого дому в меді. Существує програма Кабінету міністрів після 2004 року. І наші дітки можуть отримати мед в виді такої благотворительної допомоги. Цікаво, що дружба між бджолярами та будинком дитини триває вже багато років. Почалась вона задовго до того, як заклад перевели у сучасне приміщення. Він ще був возле садика Петровського. Наші пчеловоди робили благотворительність в той дім. А коли вже в ліски він перебрався, ми також і стали далі продовжувати солодку продукцію нашу поставляти. Окрім бджолярів, до благодійної акції приєдналися і миколаївські майстрині. Частину прибутку від проданих саморобок вони віддають саме на потреби будинку дитини. От і цього разу на зібрані гроші були закуплені корисні для закладу речі, на які власних коштів у будинку дитини часто не вистачає.
Долго думали, выбирали, что купить. Понимаем, что у детей как бы здесь все. Хорошее внимание, прекрасные педагоги, воспитатели. Государство заботится. Но мы даем самое необходимое, то, что нужно. Это моющие средства, мыло, памперсы. Мы же сами женщины, хозяйки, мамы, мы это понимаем. Это нужно всегда, это необходимо. Рік, що минув, був щедрим не лише на благодійників. Якщо наприкінці 2014-го в будинку дитини залишалося 115 дітей, то наприкінці 2015-го залишилось вже 103 дитини. І жоден малюк не був переданий у заклад для сиріт. Тобто 12 дітей отримали нову родину. І дай Бог, аби така тенденція зберігалася і надалі. Адже для вихованців цього закладу не може бути подарунка краще, ніж сім'я. Марія Савицька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В перший день Нового року біля центральної ялинки міста співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій влаштували цікаву інформаційно-розважальну акцію для дітей та дорослих. А захід відбувся під девізом «Вмій користуватись вогнегасником». Рятувальники розповідали городянам про те, які небезпеки можуть підстерігати людей взимку, а також нагадали миколаївцям загальні правила безпечної поведінки у період новорічних святкувань. Для тих, хто прийшов до новорічної красуні, рятувальники проводили цікаві конкурси. Всі бажаючі мали змогу дізнатися про різновиди засобів первинного пожежогасіння та спробувати їх в дії. Как правило, в первых числах Нового года фиксируется большое количество пожаров, связанных с тем, что люди используют бытовые электроприборы, уходя, оставляют без присмотра включенными елочные и гирлянды, и нагревательные приборы. Окрім яскравих вражень, на згадку про захід, рятувальники подарували городянам та гостям міста інформаційні листівки, в яких детально пояснюються основні правила безпечної поведінки в зимовий період. Якщо викликана пожежа, дзвонити треба 101. Надо придерживаться правил. В данный момент каникулы, конечно же. Детей нужно предупредить, попередити, что на улице мороз, то есть лед. На речку ни в коем случае, потому что это самое опасное правило техники поведения на воде, на льду в зимний период. Конечно же, хочется, потому что снег пошел, санки, горка. Но, тем не менее, контроль в первую очередь, контроль обязательно родителей над детками. За даними Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, в період з 1 по 4 січня в регіоні сталося 24 пожежі у житлових будинках, квартирах та приватному секторі. Переважно більшість трагедій спричинило необережне поводження з вогнем. 5 займань виникло через коротке замикання електропроводки та 7 – через несправність печей в будинках з пічним опаленням. Під час пожеж загинуло 2 людини – жителі Очаківського та Березанського районів. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Майстер-клас із виготовлення різдвяних янголів показали дітям співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми». Мініатюрні ляльки різдвяних ангелів дітлахи з дорослими робили ще з давніх давен. Адже, за легендою, янголятка віщували про те, що народився Ісус Христос. Стародавні традиції збереглися і до сьогодні. Перед Різдвом роблять ось таких маленьких різдвяних ангелочків, які за повір'ям охороняють наших маленьких діток від різних хвороб, виконують різноманітніші бажання, а також можуть служити як іграшки на ялинку. Многие дети у нас уже убедились, приходят и говорят о том, что действительно ваш ангелочек, который мы сделали, исполнил наше желание. Для створения маленьких янголяток потрібно зовсім небагато матеріалів, з яким легко впорається малеча. Это туловище и ручки. Дітлахи із цікавістю спостерігали за процесом створення різдвяного дива і слідкували за порадами миколаївської майстрині. Я умею их делать из ватных дисков. Меня мама просто записала на этот мастер-класс. Мне было очень интересно сделать вот из соломы, из ткани. Думаю, ну вот как это возможно сделать просто из двух материалов. Саморобні ляльки з'єднують звичайною ниткою без вузликів, аби вони не втратили своєї магічної сили.
Мы берем за основу солому и нить. Также мы берем вот такие ткани, один большой кусочек и поменьше для крылышек. И в конце вы увидите результат, у нас получится вот такой красивый ангелочек. Анна Бурейко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ім'я нашого земляка Павла Столяра увійшло в історію спорту як першого володаря чорного поясу із бразильського джиу-джитсу в Україні. Днями титулований майстер провів у Миколаєві майстер-клас із цього виду спорту. Павла Столяра знають не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. 15 років тому, закінчивши школу, він поїхав з Миколаєва до Австралії. Там досі живе і працює. Але двічі на рік обов'язково навідує рідних і друзів в Україні та популяризує бразильське джиу-джитсу, проводить семінари і майстер-класи для спортсменів. Говорить, що займався різними видами спорту, але найбільшим захопленням стало саме це бойове мистецтво, якому віддав уже 10 років. Бразильского джиу-джитсу как такового не было. Ни грэплинга, что есть под видом бразильского джиу-джитсу, без кимоно. В принципе, как таковое отсутствовало. Но сейчас постепенно ребята чисто на голом энтузиазме пытаются разработать индустрию, базу, такую вот структуру, где бразильское джиу-джитсу бы развивалось в нашем городе. Сейчас довольно-таки неплохо бразильское джиу-джитсу развито в нашем городе, поэтому я надеюсь, что я все-таки какую-то лепту внес в это дело. Цей вид єдиноборств виник на початку 20-го століття з дзюдо кодокан і відомий в усьому світі. У нашій країні він лише набуває популярності. Павло Столяр завдяки великій працездатності, цілеспрямованості і неймовірній наполегливості досяг високого результату, ставши першим і поки що єдиним в Україні володарем чорного поясу з бразильського джиу-джитсу. А жертви я приносив спорту огромні. Тобто я, в принципі, дуже швидко для порівняння отримав свій чорний пояс. Но для меня это, в принципе, не имело никакого значения, так как я полностью был посвящен в этот спорт, я не видел себя без этого спорта. Я получил свой черный пояс практически, можно сказать, даже меньше, чем за 5 лет, что, в принципе, это очень-очень-очень быстро для нашего спорта. Обычно в среднем это 10-12 лет, а я получил за меньше, чем за 5, и то при том, что я занимался практически без тренера. Окрім захоплення спортом, Павло Столяр здобув 3 вищі освіти. Працює економістом в одній з компаній в Австралії. Значну увагу приділяє і тренерській діяльності, продовжує самовдосконалюватись. З кожним турніром і з кожним семінаром кількість прихильників бразильського джиу-джитсу зростає. У Миколаєві це бойове мистецтво розвивається близько 5 років. Бразильське джиу-джитсу непосередньо є частиною ММА, тобто потрібно вміти боротися в партері. І кожна школа по-своєму чуть-чуть преподає бразильське джиу-джитсу, так як ММА без джиу-джитсу невозможно. Тобто це не повністю направлення джиу-джитсу, але це є непосередньо частиною ММА. Є пару клубів, які починають розбиватися вже непосередньо тільки для джиу-джитсу, допустим, під ММА-клуб Миколаїв, і от вони зараз намагаються двигати непосередньо джиу-джитсу тільки. Действительно, уровень этого вида спорта, уровень грэпплинга, уровень бразильского джиу-джитсу и смешанных единоборств в Австралии качественно выше, чем у нас. Естественно, Паша приезжает сюда, он передает нам те техники, те навыки и умения, которые он получил там от мастеров более высокого уровня. Подібні семінари і майстер-класи значно підвищують рівень підготовки миколаївських спортсменів. Вони завжди очікують на зустрічі з Павлом. Это просто огромный шаг вперед. Каждый раз, когда приезжает подобного рода человек, как Паша Столяр, да, обладатель как бы черного пояса, дает какие-то такие концептуальные знания, которые мы здесь в своем кругу между собой не можем их как бы вывести. Вот. А он с его опытом как бы дает очень-очень большой толчок вперед. Своїм прикладом Павло Столяр намагається спонукати молодь до занять спортом. Він допомагає не лише своїм друзям, спортсменам, а й звичайним людям, які цього потребують. Часто проводить благодійні семінари, перераховуючи кошти важкохворим. Люди должны помогать друг другу. Когда видите, что человек нуждается в помощи, я думаю, если есть возможность помочь, то нужно стараться помочь. Я думаю, что вот это чувство немножко атрофировалось в нашем обществе. Павло Столяр упевнений, що неважливо, якого кольору пояс, свій рівень підготовки спортсмен має показати на татамі. Розповідає, що знаходячись далеко за межами України, його не полишають думки про рідний край. Вернутися на Україну я завжди хочу. Я дуже люблю свою країну, дуже люблю Миколаїв. Тобто для мене до сих пор я називаю 15 років проживши в Миколаїві, я називаю Миколаїв домом, і Україну називаю своїм домом, тому завжди говорю, я їду додому.
Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ось в інтернеті набирає популярність кумедний пес-скейтер, який катався біля головної ялинки в Одесі. Собака влаштував справжню виставу для жителів та гостей міста. Чотирилапий продемонстрував свою майстерність і хвацько розганявся на своєму транспортному засобі. Коли бульдог доїжджав до бордюрів, феєрично розвертався і прямував назад. Загалом на ролику пес катався близько 3 хвилин. Перехожі, які зібрались довкола ялинки, були зачаровані вміннями собаки. Ті, хто не розгубився, фільмували незвичне явище на камери мобільних телефонів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Все, такими були події першого робочого дня 2016 року, понеділка 4 січня, поглядом команди інформаційників телеканалу «Миколаїв». Залишайтеся з нами протягом року 5 разів протягом доби. Ми будемо вас знайомити з подіями в нашому регіоні, поза його межами, в Україні, в світі і, звичайно, на Сході. До зустрічі в ефірі, ми працюємо для вас.